lieber Augustin, Augustin, Augustin. Oh, du lieber Augustin, alles ist hin. Geld ist weg, Mensch ist weg, alles weg, Augustin. Oh, du lieber Augustin, alles ist hin. Oh, du lieber Augustin, Augustin, Augustin. Oh, du lieber Augustin, alles ist hin. Rock ist weg, Stock ist weg, Augustin liegt im Dreck. Oh, du lieber Augustin, alles ist hin. Хитрі поляки зі студії Farm 51 на чолі зі своїм директором Войцехом Паздором вирішили проїхатись на чоловічій любові до пригод та усього невідомого. Джерелом натхнення були обрані книжки про Алана Квотермейна. Сюди ще можна додати Індіана Джонс. Він хоче мої патрони. Та навіть трохи серця пітьми Джозефа Конрада. Рецепт відомий та виграшний, за виключенням одного «але». Форма реалізації нового творіння – польський шутер. Це так говно єдно. Я нервую, в такі книги єдно. Починається все канонічно, якщо не сказати затерто. Головний герой – правнук того самого Квотермейна. Бородатий професор підозріло схожий на Гільєрмо дель Торо, та його молода помічниця відправляються у єгипетські гробниці шукати серце Атлантиди. Як водиться, все відбувається під час Другої світової війни. Тому головний антагоніст – це німецький фашист невизначеного, але дуже високого рангу. Anubis, der Anubis. Er geleitete die Pharaonen auf ihrer letzten Reise. Kommt doch von Anus. Подальший перебіг подій описувати немає сенсу. Все доволі просто. Герої знаходять частину артефакту, в цей самий момент з'являється Німчура і заявляє, що дурні археологи зробили за нього всю брудну роботу. Гробниця починає самознищуватись, а головний герой з напарниками героїчно тікає під арійські відгуки на кшталт «Думшвайне аукзайн дфляхен на дешвайне мутех геліх пайне геліх дальне мутех ніх дешляфен аукзайн дун дешліфен дешафен». Вже з цього моменту гравець потрапляє у вир стандартних для жанру локацій. Від сонячного Єгипту до Антарктиди і пірамід Майя у джунглях Південної Америки. Власне, локації – це єдина світла пляма у безпросвітній чорноті цього польського виробу. Вони не вражають деталізацією чи кропітким підходом до дрібниць, але широкими мазками показують масштабність подій та передають той ностальгічний дух пригод, який давно пішов із кіно та ігор, поступившись місцем стероїдному героїзму. Це як у дитинстві із дешевими європейськими вестернами. Видно, що коняка не жива, а всього лише козел із спортивного залу, але серце вірить і радіє. Подібні емоції викликає інша польська забавка під назвою «Гром» про бравого полковника і його пригоди у Тибеті. За 10 років не змінилося абсолютно нічого. Маємо той самий шмат лайна, який добре грає лише на одній струні людського серця, тим самим виступаючи трішки кращим продуктом від більшості інших висловлювань на задану тему. Проте закоханість швидко минає, і Deadfall демонструє усі багаторічні надбання польського шутеробудівництва. Експозиція наступна. Герой-ідіот з плоскими, як розчавлений кіт, жартами. Алкогольна залежність у комплекті. Молода помічниця професора із тугим задом і страшною пикою. Як Поляці роблять гри, то завжди зроблять якусь ладну кобєту тут. Сатан, як я не стерпим? Жоно моя, серце моє, не ма таких, як ми двоє, бо я кохаю. Озвучка персонажів та гра акторів, яка може конкурувати з російськими серіалами за звання катувального пристрою інквізиції. Далі все як в хрестоматії. Довжелезні завантаження рівнів та росомахоподібна живучість ворогів, які легко витримують 3-4 попадання у голову з револьвера. До того ж, саме прицілювання є неабиякою забавою. Приціл хитається настільки сильно, навіть коли герой стоїть, що кожна влучно випущена куля заслуговує щонайменше ачівменту. Також вражає наполегливість авторів посупити щось у конкурентів. Тут вам і револьвер з біошоку із знайомим димком після вистрілу, і карта у руці спритно підрізана у метро 2033, і навіть основна бойова механіка Алана Вейка з ліхтариком, що збиває броню з ворогів. Присутня навіть прокачка, яка дідька лисого не змінює.
Все за законами польського жанру шутерів. Відбувається все це на фоні яскравого полотна із маніакально блискучими текстурами та страшним моушн-блюр, який милить все на відстані 3 метрів від носу персонажа. Та й самий ніс персонажа не витримує ніякої критики. Пики комп'ютерних щурбаків жахають не менше японських фільмів жахів. В результаті маємо склепаного по накурці сина Натана Дрейка та Лариси Крофт, який посміхається страшною посмішкою та намагається бути схожим на усе підряд. Від першого Wolfenstein до No One Lives Forever та BioShock з Alan Wake. На жаль, компіляція не вдалася. І навіть парубоцька жага пригод її не врятує. Deadfall Adventures отримує страшне клеймо. Польський шутан. За те, що вуха погано зробленої роботи стирчать із-за кожного чагарника.